Вітаю в ефірі новини Житомирщини, в студії Ольга Топольницька. Пожежа, яку охопили 4 будівлі, загасили рятувальники у Пулинському районі. Про це пише начальник прес-служби ДСНС у Житомирській області Оксана Ковальчук на офіційному сайті управління. Вогонь знищив гараж, сіник, сарай і покрівлю житлового будинку. Загиблих чи травмованих внаслідок події немає. Крім цього, минулої доби 2 загоряння сухої трави загасили рятувальники ДСНС в області. Одна пожежа сталася в селі Котівка Андрушівського району. Вогонь рухався в бік лісу. Полум'я знищило гектар сухої трави. Іншу пожежу гасили у Попільнянському районі. Там трава та чагарники зайнялися на території старого цвинтаря. В обох випадках загоряння сталися через необережне поводження з вогнем. Трьох жителів Вінниці затримали прикордонники Житомирського загону разом з представниками Нацполіції. Вінничани намагалися потрапити до Чорнобильської зони. Про це пише начальник прес-служби Юрій Шахрайчук на офіційному сайті прикордонної служби в Житомирській області. На цьому фото – хлопці 1997 року народження, які самовільно перетнули паркан зони відчуження. Сорок скульптур у техніці «Шамот» представили у Житомирі. Вироби з глини київського майстра Олексія Леонова можна побачити у Гнатюк-арт-центрі. Це скульптури християнських постатей. А на цьому відео – погруддя богів грецької міфології. Про роботи у техніці «Шамот» розповів викладач візуального мистецтва Ігор Шурпан. Зражає сама техніка – це «Шамот». Я для себе загалом цю техніку відкрив, раніше я з нею не стикався. І тут от в такій кількості, чесно кажучи, я б хотів би, волів би, щоб в нашому Житомирі от така мала скульптура в бронзі, як ви скажемо, той самий маленький Будда, була б десь по місту розкидана. І це була б така цікава родзинка туристична. Це культура Греції, тут у нас Восток, там у нас представники філософської думки, художники, Леонардо да Вінчі, Дюрер, Мікеланджело, тобто представлена практично вся культура в малій формі, в бюстах, і ну, це дійсно вражає. У цій частині виставки – скульптури науковців та художників доби відродження. Мистецтвознавиця Регіна Абросімова розповідає про властивості матеріалу, з якого зроблені скульптури. Жителі нашого міста та гості мають змогу поринути в глибинний світ автора. Він працює з таким матеріалом, як шамотна глина. Вона має енергетичні властивості, і тому, як казав сам автор, ця глина має змогу передати всю образність його робіт. Відвідати виставку та побачити скульптури історичних постатей, а також представників різних релігійних течій, житомиряни та гості міста зможуть протягом літа. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини. За минулу добу в Житомирі в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 5 дітей. З них 2 хлопчика та 3 дівчинки. У пологовому відділенні номер 2 цієї ж лікарні з'явилися на світ 2 немовлят – хлопчик і дівчинка. В Житомирському обласному перинатальному центрі за добу народилося також 2 дітей – хлопчик і дівчинка. Це була остання новина у випуску. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером 413390. Далі про погоду. Завтра в Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. По області температура повітря вночі становитиме 11-13 градусів, вдень – від 16 до 23 градусів із позначкою «плюс». В Житомирі вночі температура повітря становитиме від 11 до 13 градусів, вдень – 16-21 тепла.